Обережно, двері зачиняються. Наступне запереду станція Ярослава Дуброва. Новини перейменування та інші транспортні оновлення Харкова, а також новини з Чернігова, Миколаєва та Житомира поговоримо у новинному дайджесті під номером 36. Ти на каналі Макс Трам про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо. Останні тижні ознаменувалися низкою приємних новин для громадського транспорту Харкова. У першу чергу це продовження постачання автобусів європейської гуманітарки і окрім німецьких автобусів МАН із Нюрнберга, також доєдналися і Соляріси, на цей раз із литовського міста Каунас. Усього Харків отримує 20 12-метрових автобусів Соляріс Урбіно, і перша партія 6 таких машин вже використовується на популярних напрямках, зокрема 96-й маршрут, 204-й та 63-й. Загально можна відмітити, що намагання муніципального перевізника сконцентрувати автобуси великої місткості на популярних маршрутах зумовлює те, що поступово зникає з Харкова таке популярне явище, як товкучка на зупинках для того, щоб влізти в автобус. Раніше на 63-му, зокрема, курсували багато карсанів, які абсолютно не підходили для такого попиту і, на жаль, були черги для того, щоб влізти в автобус. Та й варто згадати, звичайно, блекаутні схеми автобусних маршрутів, коли був шалений попит на той самий 272-й автобус. Але, звичайно, є куди рости, оскільки попит на автобусні маршрути у Харкові ще досі залишається великим, особливо якраз таки у періоди блекаутів, на жаль. І так, звичайно, приклад європейської гуманітарки показує те, що до такому місту великому, як Харків, доцільно закупляти у майбутньому, у мирному майбутньому, сподіваємося, воно буде якомога скоріше, саме автобуси довжиною 12 та 18 метрів, враховуючи сучасні попити перевезень. Це не враховуючи те, що Харків не повністю заселений, як у довоєнні часи. І вже на автобуси є такий шалений попит. Вдячні європейським партнерам за таку важливу підтримку у життєдіяльності українських міст під час повномасштабної агресії Російської Федерації. Дякуємо. Друга новина також приємна. Вона символізує відновлення довоєнної тролейбусної мережі. Нарешті відновлене сполучення класичних тролейбусів до району Помірок, Шишківки та селища Жуковського. Так, 19 квітня відновлено сполучення тролейбуса по Харківському шосе, вулицям Вадима Манька та вулиці Академіка Проскури. І по довоєнній трасі тепер знову курсує двійка та 12-й маршрут тролейбуса, доповнюючи тролейбуси з подовжним автономним ходом на 55-му маршруті. Хід робіт можна продивитися ось у цьому відео на підкасті. Можна дійсно відмітити те, що до відновлення лінії тролейбуса відносились відповідально, використовуючи нові матеріали, контактну мережу. Це дуже круто. Також варто відмітити і новини перейменування. Нещодавно топонімічна комісія Харківської міськради оголосила про результати опитування стосовно перейменування станції Пушкінська Салтівської лінії. Тепер її нова назва – станція Ярослава Мудрого. Окрім цього, також пропонувалися такі варіанти, як політехнічна на честь Харківського політеху, який розташований поруч, та станція Нагірна на честь району, де розташована станція Нагірний, оскільки мало географічних прив'язок до цього історичного району. За процесом перейменування дійсно було цікаво спостерігати, оскільки розвернулася дійсно така серйозна битва між двома університетами, юридичним Ярослава Мудрого та політехом, до того, яка прив'язка буде у перейменованої станції, до якого вишу. І все ж таки ми бачимо результат, переміг варіант Ярослава Мудрого. Також було прийнято рішення про перейменування іншої станції, Південний вокзал Худногірсько-Заводської лінії, тепер і нова станція Вокзальна, була прибрана прив'язка до Південної залізниці. Також раніше сама «Укрзалізниця» перейменувала її філію «Південна» на «Харківська» за результатами опитування з метою позбутися від імперських та російських назв у об'єктах залізничного транспорту, оскільки в контексті незалежної України наявність «Південної залізниці» для міста, яке розташоване на північному сході, досить така алогічна. Звичайно, це прив'язка до вже неіснуючої Російської імперії із південним напрямком на південні регіони, коли
колишньої імперії. Тому вдячність за прогрес у перейменуванні. Тепер ідемо далі до новин із Сіверщини, з Чернігова. У Чернігові готуються до запуску нового тролейбусного маршруту до мікрорайону Шерстянка, де раніше до цього ніколи не ходив електричний громадський транспорт. Так, маршрут буде йти через Подусівку і до мікрорайону Бобровиця. І відповідні рішення погодили на комітеті виконавчому Чернігівської міської ради 24 квітня. Так, особливість нового тролейбусного маршруту полягає у тому, що він буде використовуватися саме за допомогою тролейбусів із подовженим автономним ходом марки «Еталон», який раніше Чернігів закупив і тестував вже на випробуваннях наприкінці 23-го, початку 24-го року. Маршрут запрацює, як тільки будуть виконані роботи з організації місць висадки та посадки пасажирів та організації дорожнього руху і встановлення відповідних знаків для того, щоб можна було запустити тролейбусну лінію з погодженням з патрульною поліцією. Ці тролейбуси є першими в історії виробництва для «Еталону» і в експлуатації для Чернігова, тож це чудова новина те, що до українських міст долучається ще одне, яке буде експлуатувати подібні машини. Це круто і розшириться виробництво. Ще один виробник тепер має досвід використання виробництва таких тролейбусів. І це приємні новини, але є, звичайно, декілька нюансів щодо цього нового тролейбусного маршруту. По-перше, звичайно, варто відмітити, що він пролягає через усе місто і, вочевидно, на таку відстань 4 тролейбусів недостатньо. Тому додатково будуть виділяти автобуси на цей самий маршрут перший тролейбусний, і вартість проїзду в автобусах і тролейбусах буде однакова. Про це зазначає секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако. Варто звернути увагу, що новий тролейбусний маршрут, який повинен охоплювати Подусівку, його охоплює не в повному обсязі. Так, раніше, якщо тролейбусна лінія пролягала вулиці Тероборони до перехрестя із Костомарівською, то зараз лише тролейбус доїжджає до вулиці Дніпровської і повертає вже до Шерстянки. Фактично, це не забезпечує у повному обсязі транспортне сполучення району Подусівка на західній частині міста. Також тролейбусний маршрут насильно змінює ситуацію і для Бобровиці, оскільки кінцева зупинка цього нового тролейбусного маршруту – діагностичний центр. Але більшість пасажирів цього району доїжджають далі, вони потребують сполучення далі по вулиці Шевченка і Малиновського, де нещодавно, до речі, якраз таки і відновили тролейбусну лінію до кінцевої лижна база. Вірогідніше за все, новий тролейбусний маршрут сформували в умовах обмеженого рухомого складу, коли є певна кількість автобусів, які можна виділити на новий маршрут. Ресурси обмежені. Фактично, новела полягає у тому, що тролейбус запустили до району Шерстянки, де раніше електротранспорт взагалі не курсував. Але чи потрібен такий новий маршрут в умовах обмежених ресурсів у міста? Це, звичайно, питання. У будь-якому разі, це перший досвід використання тролейбусів із автономним ходом подовжним для Чернігова. Я бажаю ЧТУ лише гарного та легкого досвіду експлуатації. Можливо, ми побачимо вже інші відредаговані маршрути, які будуть враховані за потреб мешканців. Тому я думаю, що в будь-якому разі це гарні новини, те, що наші українські міста відновлюються та розвиваються. Слідкуємо за розвитком Чернігова і надалі. Переходимо до наступних новин. Останнім часом багато класних транспортних новин приходить із Миколаєва. Місто вдало залучає можливості від міжнародних партнерів та інституцій для розвитку власної транспортної інфраструктури. І я хочу поділитися декількома чудовими новинами. Перше – це підписання меморандуму між організатором архітектурного конкурсу, це громадська організація U-Cycle та Bike City Consulting із Миколаївською міською радою на впровадження веломаршруту. Так, Миколаївська міська громада виграла конкурс від проєктантів на створення веломаршруту у мікрорайоні Намив на березі Південного Бугу. Після підписання документу наступні 2 місяці команда Bike City буде розробляти проєкт на впровадження цього веломаршруту у місті із організацією дорожнього руху і з кошторисною частиною. І відповідно громада може реалізувати цей новий веломаршрут у цьому або наступному роках. Приємно, що Миколаїв звертає увагу на розвиток велоінфраструктури, яка є чудовою альтернативою приватному та громадському транспорту, адже велосипед підходить для коротких відстаней на невеликий час, до 20 хвилин. І, в принципі, для міст, які займають таку невелику площу, такі поїздки можуть бути
зручнішими, аніж використання автомобіля власного або очікування на громадський транспорт, автобус чи тролейбус. Тому це дуже круто і це дозволить зменшити навантаження на вулиці наших українських міст. Друга чудова новина – це велике транспортне поповнення парку. Завдяки залученню інвестицій від Європейського банку реконструкції та розвитку та уряду Данії, Миколаїв отримує 31 новий тролейбус із подовжним автономним ходом. І нещодавно був підписаний контракт із українським виробником Політехносервіс на виробництво таких тролейбусів. І вже перші 5 були привезені до міста, які будуть уже успішно тестувати і згодом використовувати на маршрутах. Так як і Вінниця, і Чернівці, Миколаїв отримав тролейбуси ПТ-12309 Акія. Вони низькопідлогові на турецькому кузові і мають подовжений автономний хід до 20 кілометрів. Директор комунального підприємства Миколаїв Електротранс Юрій Сметана поділився, що наразі працівники займаються перевіркою техніки на відповідність умовам комплектації, а також здійснюється повний огляд таких тролейбусів. Паралельно продовжується робота над документацією для облаштування кінцевого пункту і зарядною станцією у Корабельному районі, оскільки перші тролейбуси ПТС поїдуть за новим маршрутом саме туди. І для запуску цього маршруту потрібно не менше 10 таких тролейбусів, тому очікується для того, щоб вже пройшла наступна друга партія. Окрім цього, підприємство зараз потребує залучення нових водіїв для курсування на таких новеньких тролейбусах. Якщо ви з Миколаєва або з сусідніх міст хочете опанувати нову професію водії тролейбуса, то ви можете записатися на навчання водіїв тролейбусів за телефоном на екрані. Також Миколаїв отримав частково низькопідлогові автобуси моделі ЗАЗ А10 Сіті за раніше укладеним контрактом. Вони також були закуплені за фінансової підтримки Данії та ООН. І це є такою завершенням програми, яка передбачала постачання 12 автобусів, із яких вже 9 були доставлені раніше. Автобуси були передані на баланс комунального підприємства Миколаїв ПАС Транс і після оформлення документів вже курсують на маршрутах. Також є новини із Житомира стосовно завершення робіт тролейбусної лінії на Мальованку, тож давайте подивимося, що там нового. Ще в 2019 році Житомир підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на реалізацію нової тролейбусної лінії, серед яких був обраний напрямок по вулиці Героїв Пожежних до мікрорайону Мальованка. Так, будівництво було розпочато у 2021 році і було неодноразово зупинене з різних причин і, звичайно, через війну. Детальніше про хід будівництва я розповідав у вересневому відео, коли я відвідував Житомир. Тоді ми почули строк виконання робіт та запуск тролейбусу від заступника міського голови Олександра Шевчука у лютому 2024 року. Проте так і не запустили станом на початок травня. Звичайно, прогрес з цього моменту є, адже було пророблено багато чого у лютому цього року. Відновилися роботи і наразі вже встановлена контактна мережа, реконструйована тягова підстанція для нового напрямку, та вже пройшли роботи по з'єднанню вузла із існуючою лінією тролейбуса по вулиці Чуднівській. Роботи передбачають також налаштування світлофорного об'єкту на перехресті з Чуднівською. Після підготовки інфраструктури і організації дорожнього руху вже будуть проведені пусконалагоджувальні роботи, обкатка тролейбусів, ну і, звичайно, вже повноцінний запуск. Серед напрямків, куди потенційно може бути запущений новий маршрут із Мальованки, це ще не точно визначається ще з остаточним напрямком. Серед перспективних це сполучення із районом Крошні, залізничного вокзалу або Богунія. Наприкінці квітня налагодження тролейбусної лінії не просувається далі. Досі залишається невизначеною дата запуску тролейбусного руху, хоча будівництво вже давно на завершальному етапі. Можливо, на це впливають як і бюрократичні процедури, так і затримки у бюджетному фінансуванні, у закупівлі обладнанням тощо, або організації дорожнього руху і погодження з патрульною поліцією. Це все такий досить нешвидкий процес, на жаль, який потребує узгодження. Сподіваємося, що вже у травні ми побачимо якісь свіжі новини, нові ми побачимо вже тролейбуси, обкатку на вулиці Героїв Пожежних і запуску повноцінної вже нової тролейбусної лінії у Житомирі. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Не забувайте донатити на Збройні Сили України для того, щоб підтримати наших військових у ці складні часи. Також не забудьте поширити це відео в соцмережах, поставити лайк та коментар. Ви таким чином просуваєте транспортний контент на україномовному ютубі. Вдячний вам за це. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових випусках.